Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо ось такий бралет із бежевого мережева. Продублюємо чашечку ми еластичною сіткою. Для центральної частинки, де нас повинно бути стабільно, щоб нічого не розтягувалося, ми візьмемо стабілізуючу сітку. Тож, давайте розпочнемо роботу. Розпочинаємо розкрій. Викроюємо деталь чашки із еластичної сітки. Дотримуємося нитки основи. Також цю саму деталь ми викроїмо із мережева. Ми мережевом будемо покривати нашу еластичну сітку. По бажанню ви можете замість еластичної сітки дати якусь натуральну тканиночку, типу котон, якщо ви хочете, щоб ваш бралет був непрозорим. Із мережева ми також викроїмо середню частинку. Це в нас деталь поясу буде. І також із мережева викроїмо деталь бочка. На деталі бочка в нас є намічена лінія. До цієї лінії ми повинні вирізати еластичну сітку. Ми її використовуємо для того, щоб наш пояс не розтягувався. І також середню деталь нашого пояса ми вирізаємо із стабілізуючої сітки. Розпочинаємо пошив. Спочатку ми обробляємо верхній зріз нашої чашки. Складаємо мережево і сітку лицем до лиця, лице до лиця всередині і даємо строчку на 0,7 від краю. Допомагаємо собі булавками, заколюємо, щоб в нас нічого не переїхало і не покосило. Розкладаємо деталі і даємо строчку в чистий край на 0,1 від краю. Строчку прикладаємо по сітці. Тепер ми маємо обробити виточку. Складаємо мережево лицем до лиця, сітку також лицем до лиця. І складаємо разом сітку і мережево, заколюємо собі для зручності. І прокладаємо строчечку на 0,7. Обов'язково ставимо закріпочки. По виточці також даємо оздоблювальну строчку. Підрізаємо ниточки. Тепер будемо заготовляти наш стан, пояс. До середньої частини ми прикладаємо бочка, мережево лицем до мережева, сітку лицем всередину, сітка до сітки. Даємо строчку на 0,7. Обов'язково проставляємо закріпки. Те ж саме повторюємо і з другої сторони нашого стану пояса. Підгортаємо сітку до боку і даємо оздоблювальну строчку. Припресовуємо чашку по верхньому зрізу, виточку. Припресовуємо пояс. Тепер обробляємо верхній зріз нашого поясу.
Зшиваємо між собою сітку і мережево на 0,5. І даємо строчку в чистий край по сітці. Підрізаємо нитки, вивертаємо нашу середину. Тепер по часті ми прикладаємо на 0,5 строчку від краю і трохи призборюємо сам окат чашки. Тепер вколюємо чашку в стан. Суміщаємо виточку і вшиваємо чашку в стан. Ширина шва 0,5 см. Тепер так само проводимо всі маніпуляції із другою чашкою, призборуємо і вколюємо її в стан. І вшиваємо. Тепер пришиваємо тунельну стрічку по окату нашої чашки. Прикладаємо тунельну стрічку до строчки, якою ми вшивали чашку. І на 0,1 від краю тунельної стрічки прокладаємо строчку. Чашка повинна в нас бути зверху, припуск ми будемо відгинати донизу. Тепер пришиваємо еластичну тасьму по низу нашого поясу за допомогою зигзагу. На лицеву сторону ми кладемо резинку фістоном доверху і прокладаємо першу строчку зигзаг. Еластичну тасьму злегка натягуємо. Тепер огортаємо наш зріз резинкою і даємо другу строчку зигзаг. Тепер прокладаємо по нашій тунельній стрічці другу строчку, паралельно першій, на 0,1 від краю тунельної стрічки. Робимо закріпки обов'язково.
Збоку підрізаємо тональну стрічку на 0,7 від краю. Пришиваємо з боку еластичну тесьму. Можемо також використати тунельну стрічку, там, де в нас закінчувалася стабілізуюча сітка. В даному випадку ми використали тунельну стрічку. Тепер за допомогою еластичної резинки ми обробляємо верхній зріз нашого бралету. За допомогою зигзагу прикладаємо резинку до лиця мережева, фістон у нас йде донизу і даємо строчку. Резинку злегка натягуємо. Огортаємо наш зріз резинкою і даємо другу паралельну строчку зігзагом. Тепер нарізаємо бретелічну стрічку від краю бралета, намічаємо 4 см і там ми пришиваємо петельку для заправляння бретелей. Бретелі в нас будуть незнімні, тому ми відразу ставимо кільце і закріпляємо його. На кінці чашки також ставимо кільце і закріпляємо його. Підчищаємо всі ниточки за собою. Відрізаємо 20 см бретелічної резинки. І пришиваємо наші бретелі. Закріпляємо прямострочкою кілька разів, або також можна виконати закріпки за допомогою зигзагу. По центру також закріпляємо тунельну стрічку. Тепер пришиваємо застібку.
Ось такий виріб у нас вийшов. Вийшов комфортний, м'якенький бралет для повсякденної носки. Шийте своє задоволення.